усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Чиста вода – запорука здорового харчування людини, і від того, як ми будемо її очищувати, залежить наше з вами здоров'я. Сьогодні будемо саме про це говорити. І до нашої студії ми запросили Олексія Ємельянова, комерційного директора компанії «Аквадар України». Дуже рада вас бачити сьогодні, пане Олексію. І справді ж про те, якою повинна бути вода, багато хто говорить, і всі знають, які складові повинні бути у чистої води. Але ж хочеться дізнатися про це трошки більше. Тому якою повинна бути чиста вода? Добрий день. Дякую, що запросили. Отже, питна вода, яку ми щоденно вживаємо, повинна задовольняти двом головним вимогам. По-перше, вода має бути безпечною. Тобто вона має бути вільною від шкідливих домішок, від вірусів, від бактерій. А по-друге, вода має зберігати природний баланс своїх мінералів. Тобто не бути повністю демінералізованою. Нормальний рівень мінералізації води десь від 200 до 500 мг на дециметр кубічний. Це показник є адекватним для щоденної фізіологічної потреби організму. Так, тобто ми повинні збалансовану воду вживати, так. Усе ж вона повинна мати свої показники, свої складові, і про них потрібно пам'ятати усім. Знати, де що повинно бути у цій воді, і дотримуватись саме такого рівня. Чи завжди в Україні це є, і як можна відрізнити українську воду від європейської, наприклад, чи від іншої води у світі? Так, безперечно. Питна вода в Україні регламентується державними санітарними нормами України, але якщо порівнювати, наприклад, європейські стандарти питної води з українськими, то потрібно зазначити, що європейські є набагато суворішими. Причина невідповідності українських стандартів з європейськими стандартами – це те, що ми до сих пір керуємося застарілими нормативами, які прийшли ще з радянських часів, вони ніколи не переглядалися. І поки це не буде врегульовано законодавчо, нам з вами необхідно самим поклуватися про здоров'я. Тобто все ж ми користуємось тими нормативами, які вже давно не відповідають дійсності. І справді, скільки років вже пройшло, але нічого не змінилося. Тому треба розуміти і на кого орієнтуватися. От як ви думаєте, на Європу ми орієнтуємось, так? За складовою? Так, наші нормативи вже безнадійно відстали від світових практик контролю якості води. І я вважаю, що так, нам потрібно орієнтуватись на європейські нормативи, тому що вони більш прискіпніші і більш суворіші, аніж наші. Жорстка, м'яка вода, от часто кажуть про воду, і вважається, що якщо у нас є джерело, наприклад, так, є скважина глибока, то вода може бути або м'якою, або жорсткою. Яка ж краща для людини? Вода повинна бути згідно нормативів, згідно стандартів. Тобто вона не повинна бути повністю м'якою, повністю демінералізованою, але й не повинна бути жорсткою. Якщо ми кажемо про європейські норми, то гранично допустиме значення загальної жорсткості води, якщо не помиляюсь, 1,2 мг на еквівалент на літр. Тобто вона не така вже і жорстка повинна бути, і не зовсім м'яка. Так. І якщо ми скажемо про українські норми, то граничне значення – це 7 єдиниць. 1,2 і 7. Ви можете порівняти, наскільки суворіші європейські стандарти. Досить багато показників, досить багато. Справді. Які системи очистки води існують на сьогодні, і які з них використовуються в Україні? Дійсно, якщо ви не хочете, скажімо так, грати в лотерею з доставщиками води і полагатися тільки на совість та на совість виробників води в бутилях, вам потрібно вирішити проблему самостійно. Як це зробити? Є кілька варіантів. Наприклад, найпопулярніше рішення – це побутові кувшини-фільтри. Це дійсно найдешевше рішення, але воно має значні мінуси. Це і дуже повільна швидкість фільтрації. 1 літр можна відфільтрувати десь за 15-20 хвилин. І дуже маленький ресурс фільтруючої касети, її постійно мало, міняти. Мало, постійно, так, і постійно і все ж таки побутові фільтри кувшини, вони призначені для доочищення води, з якої вже забрано основні забруднення. Для очищення непідготовленої води їх недостатньо. Тобто воду з крану краще вже в них не очищувати, бо то вже буде і довго, і... Це буде довго, незручно, і якість очищення сумнівна.
Наступне найпопулярніше рішення в нашому місті, мабуть, це зворотній осмос. При достатньо високій якості, якості фільтрації він повністю деміналізує воду. Справа в тому, що людський організм отримує більшість необхідного кальцію, магнію, калію у формі іонів, з питної води. Тому лікарі не рекомендують постійно вживати воду з низьким рівнем мінералізації. Тобто вона виходить як дистильована вже, так? Так, в ній майже нічого не залишається. В ній майже нічого не залишається, так. Вона не має ніяких солей, мінералів, і вона майже дистильована. Вона... З приводу води, яка є в бутлях, багато хто говорить, і досить таки незадоволені споживачі, бо ця вода довго стоїть у бутлях, і доводиться для кращого зберігання додавати туди. Або антибіотик додають, або консервант, тобто є таке. Чи ви зустрічали такі випадки, коли додається щось до свіжої, чистої, питної, очищеної води, і як з цим боротися? Дійсно, справа в тому, що усі забувають, що при замовленні води в бутлях ми воду наливаємо в оборотну тару. Ми ніколи не можемо проконтролювати, як саме тару помили, як саме її продезінфікували. Крім того, чиста вода – це найкраще місце для розмноження бактерій. Чиста вода не може довго стояти без консервантів або антибіотиків. Тому ви праві, зачастую, дуже часто додаються або консервант, або антибіотик воду, щоб вона стояла. Тому що... А як це перевірити, пане Олексію? Це перевірити можна тільки здати воду в сертифіковану лабораторію, яка зробить незалежні тести і дасть свою відповідь. Просто виходить споживач, для того, щоб пересвідчитися у чесності доставника води, він повинен взяти цю воду на пробу і заплатити свої гроші і перевірити, так? На жаль, тобто виходить, що... На жаль, так. І я більше скажу, що зачастую аналізи будуть різні від партії к партії. Якщо ви сьогодні зробили тести, це не означає, що ви зробите їх через тиждень, і вони будуть ті ж самі. Тому що не всі постачальники бутильованої води є добросовісними, і не у всіх фільтраційне обладнання обслуговується, як потрібно, по регламенту. І змінюється, як потрібно, можливо, теж. Тобто нам, виходить, є у нас проблема, і справді проблема питної води у нашому місті особлива, бо потрібно доочищувати досить таки брудну воду. Так, дійсно, в нашому місті є проблема. Міська вода, яка водопроводна вода, не доволі великий рівень забруднення біологічними. Цвіте Дніпро, ми всі бачимо, особливо наприкінці літа, це серпень. У серпні і на початку вересня взагалі жахлива вода, від неї смердить, а ми цю воду п'ємо. І всі розуміють, всі знають, що системи очищення нашого міста не завжди можуть впоратися з таким навантаженням. Так, ви праві. Органічне забруднення, рівень органічних забруднень дуже великий, і не завжди муніципальна водочистка справляється з цим. Що робити? От на ваш погляд, як взагалі ставитись до води у нашому місті? Чи потрібно доочищувати її вже очищену, так би мовити? Якщо ми говоримо про водопроводну воду, то я вважаю так, її потрібно доочищувати, є різні варіанти, є різні обладнання, різні варіанти очистки. На мій погляд, найбільш сучасний – це пуріфайер, це очистка пуріфайером, це автомат питної води, в якому використовується дещо інша схема очищення води, вона відрізняється від зворотнього осмосу і залишає природний баланс солей і мінералів води. Крім того, вона передбачає кілька стадій очищення, в тому числі обробку ультрафіолетом, що гарантує високу якість питної води і захист від вірусів і бактерій на 99,9%. Чи можна пити її чистою, сирою? Бо, знаєте, не завжди хочеться пити. Звичайно, людині потрібно пити чисту, свіжу і, звичайно ж, не кип'ячену воду. Треба, щоб вона вже одразу була чистою. Але ж не завжди так можливо.
Так, її зовсім спокійно можна вживати сирою, тому що, як я сказав, запатентована система ультрафіолетового захисту Firewall, вона захищає воду на 99,9% від вірусів і бактерій. Ви отримуєте чисту питну воду 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Вона абсолютно чиста і численні незалежні експертизи і тести це доводять. А от справді ті мінерали, корисні елементи, які є вже у воді, вони дуже часто після очищення втрачаються. От якийсь відсоток їх все одно йде. Скільки їх повинно залишатися? Ну, ми знаємо вже стандарти, так, але після якої стадії очищення ми можемо розуміти, що все добре? І чи достатньо ось тієї системи очищення, про яку ви вже сказали? Наприклад, у найвразливіші часи ми візьмемо, наприклад, тоді, коли цвіте Дніпро, так? Візьмемо, наприклад, це літо, серпень, місяць, так? Так, наша система очистки, вона розробляла з урахуванням нашого міського водопроводу, водогіну. Ми робили аналізи перед тим, ми робили тести і розробляли її безпосередньо з урахуванням наших реалій. Крім того, ми спілкувалися, консультувалися з англійськими партнерами з Лондону, ми пересилали їм наші аналізи води, і вони нам допомагали в розробленні системи очистки. І я можу сказати, що після нашої очистки вода не є демінералізованою, ми частково її пом'якшуємо, робимо її більш м'якою, аніж з водопроводу, але вона все ж... як по стандартам, по європейським стандартам. Можна сказати, що ця вода корисна? Корисна, це безперечно. Чи можна вживати маленьким дітям цю питну воду, воду компанії «Аквадар», бо всі ж ми розуміємо, що це найвразливіші категорії, так, і так. Справді для дитячого харчування використовують спеціальну, доочищену, мінералізовану воду, дитячу, спеціально розроблену для дитячого харчування. Чи ця вода підходить? Так, а вже ж підходить, саме кілька наших автоматів вже встановлені в дитячих садках нашого міста і більш ніж в 20 школах. І численні незалежні тести доводять, що наша вода є корисна і безпечна навіть для дітей. Так, діти маленькі можуть пити сиру. Без всякого сумніву. Як пересвідчитись звичайному споживачеві у якості питної води? Ну, от ми вже трошки з вами сказали, що потрібно звертатись до лабораторії, які є у нашому місті. Але ж не завжди ми можемо розраховувати на те, що і лабораторія може зробити достовірний аналіз, і на те, що ця вода, яку ми не один раз вживаємо, вона теж може відповідати дійсності, так? Ну, тобто тим якостям, які повинні бути. Тобто, звичайний споживач взагалі він знаходиться у такій ловушці, так? Йому взагалі дуже складно з водою, з питною. Так, ви праві. Найбільш розумним способом буде звернутися до лабораторії, тому що лабораторія дасть розвернений репорт, розвернений результати, і ви побачите, які забруднення присутні в воді, які ні. Є портативні тестери, але вони, на жаль, визначають тільки один або два показателі. Тому довіряти їм це дуже сумнівно. Найбільш розумно буде звернутися в сертифіковану, я підкреслюю, сертифіковану лабораторію, яка дасть вам. Наскільки часто потрібно змінювати фільтри очищення? От давайте вже будемо говорити про вашу компанію, компанія «Аквадар». Ви, наприклад, поставили вже фільтри, так? І чи ви самі обслуговуєте потім ці апарати? Чи можна керуватися якимись нормами там за деякий час змінювати їх? Це дуже гарне питання, дякую за нього. Ми складаємо з нашими клієнтами договор оренди Purifier. За цим договором саме «Аквадар» несе відповідальність за своєчасну заміну фільтрів. Сервісне обслуговування ми проводимо раз на 3 місяці. І це абсолютно безкоштовно для наших клієнтів. Крім орендного платежу, ми не стягуємо жодних додаткових платежів. Це дуже, дуже підходить, дуже зручно для корпоративних клієнтів, тому що вони мають один фіксований платеж на місяць і більше нічого. Угу. Ви подеколи змінюєте частіше, мабуть, фільтри? У деяких випадках чи ні? От, і чим ви керуєтесь, коли знаєте, саме в який час потрібно змінювати фільтри? Ми
фільтри змінів, ну, дивіться, ресурс наших фільтрів розрахований раз на 6 місяців зміну. Ми спеціально зменшили цей ресурс до 3 місяців, щоб гарантувати нашим користувачам, що вони завжди п'ють корисну чисту воду. В деяких случаях у нас бувають дзвінки, коли клієнт питає і просить змінити раніше. Це якесь суб'єктивне, суб'єктивне тобто взагалі дзвінок. Хочуть прямо, ну, дуже вже чисту воду. Це буває дуже рідко, але ми йдемо на зустріч нашим клієнтам, ми міняємо частіше. Вони можуть перестрахуватися, перестрахуватися так? Обов'язково. Але ж вони повинні бути впевненими, що вода якісна, так? А є сертифікація, є усі документи, які можуть підтвердити якість питної води. Так, наші автомати сертифіковані в Україні. Ми маємо дуже багато європейських сертифікатів, сертифікатів американських і всі сертифікати українські, які підтверджують. Крім того, ми робимо незалежні тести виборочно по деяким локаціям. І вони, ми завжди майже в режимі онлайн бачимо, як у нас справа. Ну що ж, це дуже добре. Головне, щоб задоволені були клієнти, щоб ви розуміли, що ті люди, які звертаються до вас, п'ють чисту воду, якісну воду, і, звичайно, що вони будуть здоровими. Так, я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Сьогодні в нашій студії був Олексій Ємельянов, комерційний директор компанії «Аквадар Україна». А ми з вами зустрінемось вже за декілька хвилин.